В ніч проти 12 жовтня на території Миколаївщини сили протиповітряної оборони знищили 4 безпілотники російської армії. У селі Мирне Шевченківської громади перед опалювальним сезоном відновлюють газопостачання, лагодять перебиті газопроводи та замінюють лічильники. Миколаївська обласна військова адміністрація з посиланням на оперативне командування «Південь» повідомляє, в ніч проти 12 жовтня сили протиповітряної оборони України на Миколаївщині збили 4 ударних безпілотники «Шахід» 136-131 та розвідувальний безпілотник «Суперкам». Протягом доби 11 жовтня об 11:33, 11:49 та 14:54 армія Російської Федерації артилерією обстрілювала Куцрубську громаду. Під час одного з обстрілів через падіння уламків боєприпасів загорілася суха трава на відкритій території. Поранених немає. Також 12 жовтня о 1:19 російська армія била по акваторії Куцрубської громади. Поранених немає. В ніч проти 12 жовтня о 23:55 та 4 ранку зафіксовано удари з реактивної артилерії по місту Очаків. Поранених немає. О 1:40 у Шевченківській громаді внаслідок падіння уламків російського безпілотника, збитого силами протиповітряної оборони, загорілася суха трава. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. До свого пошкодженого будинку в селі Мирне Шевченківської громади в листопаді минулого року повернулася Алла. Пошкоджений будинок був дуже, не було даху, немає вікон. Дах уже перекрили, вікна і двері теж пошкоджені. То живемо з чоловіком, там у нас кухонька така літня, ми там поставили буржуйку. Вона теж побита, в дирках, трошки позалатували, і так ми там зимували. Газопровід, що йде до будинку Ави, був перебитий внаслідок кількох прильотів ворожих снарядів, говорить жінка. 12 жовтня працівники Миколаївгазу полагодили мережі. Отак ми зимували. Тут у нас сплошні дирки наскось, зашили профнастілом, і так ми зимували. З газом все добре, поставили новий лічильник, заварили труби, і навіть сьогодні пообіцяли навіть дати газ. Так що я дуже задоволена. Хоч до плити буду їсти варити. Зігрівалась минулої зими пічкою і місцева жителька Ірина. Говорить, тепер радіє відновленню газопостачання. Я тільки освободила цей, та сюди приїхав тут, в селі жили. Ні вікон, ні дверей, нічого нема. Шифри та теж дали. А що трошки самі купляли, накривали хату. Накрили, а то все це своїми силами. Будуть підключати, далі газу немає, не будуть підключати. А минулу зиму як ви без газу? Дрова напалили, привозили волонтери, спасибо їм. Сьогодні буду трошки підключати тут 2-3 вулиці, а потім там далі будуть. Надіємося, да, що будемо з газом вже. З цієї сторони прильот був. Тут трошки відновили. Оце сюди був прильот, це все повністю розваляне. Тут ще нічого не робили і не будемо робити в цьому році. У хаті ні потолків, нічого не було. Ну, час трохи попідбивали. Буде гасечку, поставити конвектора, будемо цей. Через влучання ворожої ракети в підземний газопровід працівники Миколаївгазу не могли розпочати роботи з відновлення, говорить Ірина Крісанова, речниця. Ми розпочали процес відновлення газопостачання в селищі Мирному. І нам необхідно було тісно співпрацювати з ДСНС для того, щоб розмінувати територію і безпечно для наших працівників виконати роботу по заміні пошкодженої частинки газопроводу. Станом на 12 жовтня в селі Мирне фахівці розпочали процес підключення споживачів та індивідуальний ремонт газопроводів, розповідає Ірина Крісанова. Станом на зараз вже виконано секціювання села, встановлені засувки, як ви можете бачити, що нам дають ці дії. Ми можемо по вулиці підключати газ. Тобто зараз, коли буде відновлено газопостачання до кожного окремого споживача, нам буде зручніше шукати можливі витоки газу. Ще будуть проводитись роботи з індивідуального ремонту, тому що можна побачити, що селище дуже сильно побите, є дуже багато руйнувань, і вже відповідно до кожного споживача окремо буде виконуватися ремонт газопроводу. 90% будинків в Мирному зруйновані та пошкоджені, повідомив Віталій Варяниця, заступник голови Шевченківської громади. Станом на 12 жовтня повернулося до села близько 130 людей. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
За словами головного інспектора відділу пожежної безпеки управління і запобігання надзвичайними ситуаціями Олександра Русавського, навчання в такому будинку відбуватиметься в ігровій формі та буде доступне для дітей з особливими освітніми потребами. Цей автомобіль наповнений дуже цікавим обладнанням та повністю є автономним. Завдяки такому транспортному засобу ми матимемо можливість навчати дітей основним правилам безпеки, зокрема правилам поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів, правилам пожежної безпеки, безпеки на воді, наданню першої медичної допомоги та інші. Мобільний клас безпеки в першу чергу допоможе нам убезпечити дітей від можливих надзвичайних подій. Вже найближчим часом цей автомобіль курсуватиме Миколаївщиною та навчатиме дітей правилам безпеки. Нагадаємо, 9 жовтня 2023 року у 10 областях України та Києві для дітей працюватимуть 15 мобільних класів безпеки. Це спільний проєкт Нацполіції та Державної служби з надзвичайних ситуацій за підтримки ЮНІСЕФ. Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв. Катерина та Володимир – жителі селища міського типу Первомайське, що на Миколаївщині. Їхній будинок росіяни обстрілювали тричі. Оце ми тут сиділи, два крісла в нас, отут сиділи, оце в нас все посипалося. А перший раз я летіла з цього кроваті, то є з дивана, на шкафу, то стоїть у веранді. Шишка така була. Оце наші ті крісла, які ми, на яких нас спасло. Воно, бачите, вони пропали, все, коври пропали, все воно, мебель. Вона непригодна, просто не було нам времени вже її порозбивати. Попри обстріли, подружжя не покидали домівку. Коли в будинку неможливо було жити, перебралися в гараж. Сюди поставили диван, стіл, електроплиту, дві сумки речей – це те, що залишилось. Тим часом відновлюють будинок. Вікон немає, треба міняти, тому що їх прострелювали. Я не знаю, що, от, бачите, от все, от це ми все. Виносили, поли були 20 см грибок був, ми доски викинули, ми потім вам покажемо, засипали тим, що попадало, от, занесли, потім утрамбували, засипали щебенкою, вже зробимо воно. Це все заносили, він, йому не взяти більше 3 кг. Коли були масовані обстріли, тікали городами до сусідки в підвал, а потім знов поверталися додому. Як починали обстріли, ми сиділи тут, в гаражі. Ну, як сильні, вже касетний починає стріляти. У мене навіть отметина є від касетна на спині. А ми ж а в Миколаєві, от тут на спині така вмятина. І одразу воно ж тіло обгоріло, він упав. А я стала за деревенькою, там воно вишня маленька, і стою, і все держу документи, як там кошелек з деньгами, як говориться, документи і одіяло, оце, котре на стінці висить, все держу з собою. Він кричить: «Ложись!» А я не соображу, а тут тільки пах-пах-пах-пах-пах, ті касетні. І я, він, тоді тікай, і я до кухні. Стала під кухню, а в підвал ще треба було за угол летіти. Коли пристали, тоді ми вскочили. Ну, ми видержали, отут ми видержали 13, да? Тому що гради летіли з Снігирьовки, а другий раз з Херсона, і оце тако. На початку 80-х років Катерині та Володимиру довелось працювати в Магаданській області. За то время, що ми були там, ми ніколи ні одного слова не чули українець. Хахли долбані, отак нас. Почти шість років ми були. Це 79-го року, да? А як зараз вони до нас відносяться? Яку їм пропаганду там провели? Як вони там? Та нас вони за людей не вважають. Подружжя не втрачає надію, що зможуть відбудувати своє житло. Просто ми ще, як говориться, віру в людей не протіряли, бо ми, ну як, сердобольні, ми чим можемо, завжди допомагаємо людям, і тому ми віри не тіряємо, просто така от. І коли внук приїхав і мамі сказав, що я пойду захищати, мама в шокі і ми в шокі. Ну, а він каже, хто, якщо не я? От і все.
Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.